Ну, а наступне відео допоможе уявити, в яких умовах доводиться працювати бійцям на передовій. Бійці інтернаціонального дивізіону показали, як на бронеавтомобілі МРАП повертаються з мікрорайону Канал у місті Часів'яр Донецької області. Автівку нещадно обстрілюють, вона отримує осколкові ураження, але завдяки неймовірній живучості, так би мовити, залишається на ходу і таки доставляє наших бійців у пункт призначення. Нагадаю, що нині росіяни просуваються у бік південних околиць мікрорайону Канал. Водночас цим відбувається просування в районі дач, розташованих на північ від цього мікрорайону.